Це зробила б нормальна країна, це зробила б та сама Польща, Німеччина, Америка, навіть Африка зробила б. А тут не поступимося принципами. Хто? Оті, що брали хабарі за те, що ЗНО робили? Да я про це знав давно. До мене приходили і ображались люди, що діти, які вчились погано, розумієте, так далі, вони по 196 балів понабирали. А так би зробили в нормальній країні, щоб нормально було, і тоді так, потім закрити вуз. Ви знаєте, вища освіта дається не тільки для того, щоб от іменно туди на роботу бути направлені, це ж як радянська система була, а для того, щоб взагалі мати інтелект, мати вищу освіту. Мати вищу освіту. Я ще багато що сказав. І ще мене таке цікаво. Ви розумієте, оці ЗНО, як я подивлюсь, як оце ходить, міліція, дивляться, чи десь не підслухав. Та це ж діти, слухайте. Навіть якщо і підглянув, то що? І ще приходять батьки, показують. От ви послухайте, що це за вчителі, які приймають оце ЗНО? 99 балів ставить. Треба 100, вона має право поступити. Ні, садісти. Я б їм не дав права взагалі викладати в вузах. Оце МКТ. Все, що я хотів сказати. Дякую.